Добрий вечір, час новин на АТР. Сьогодні 30 березня, середа, це 762-й день анексії Криму. Окупаційна влада Криму хоче посадити ще одного євромайданівця. У Київському районному суді окупованого Сімферополя провели засідання у кримінальній справі, пов'язані з подіями Української революції гідності 2014 року. На лаві підсудних громадянин України Андрій Коломієць 1993 року народження. Його звинувачують у замаху на вбивство двох беркутівців на Майдані восени 2013-го, взимку 2014 року. Обвинувачений висновок у відношенні Коломійця затвердила прокурор Російської адміністрації Криму Наталя Поклонська. У Криму заблокували сайт «15 минут». Він внесений до єдиного реєстру заборонених сайтів, тому що містить інформацію, поширення якої в Російській Федерації заборонено. Інформаційний сайт «15 минут» припинив роботу у Криму 16 грудня минулого року. За деякий час випуск новин відновили з Києва. Блокування можна обійти. Існує кілька способів. Про один з них дивіться у відео. Росія за допомогою провокацій розігрувала єврейську карту в кримському конфлікті, аби заручитися підтримкою Ізраїлю. Про це заявив ізраїльський редактор газети «Форум Дейлі» Шимон Бріман. Він розповів, що ФСБ Росії діє тими ж методами, що й радянське КДБ. Спершу вони провокують конфлікт у самітському середовищі, розкручують, а пізніше чи знаходять винних, чи героїв, що вирішують конфлікт. Таку ж схему хотіло розіграти і в Криму на початку анексії. Есть известный факт, в ночь на 28 февраля 2014 года была осквернена свастикой и надписью «Смерть жидам» синагога в Симферополе. Интересно, что такого не было все 22 года, 23 года украинской независимости. И вдруг именно вот в ту ночь, когда российские эти вежливые человечки высаживаются там, да, почему-то вот такое странное совпадение. Само почетное консульство было в Крыму закрыто израильское. И тут же было впервые открыто новое почетное консульство Израиля во Львове и Западной Украине. То есть в чем-то это был такой вот жест. Вот, вы в Москве считаете Львов и Западную Украину как вообще таким логовом Бандеры, да? А мы там открываем, Израиль там открывает почетное консульство и устанавливает там нормальные отношения. В кримських автовласників залишився один день для перереєстрації номерів. У кримській автоінспекції пообіцяли, що спершу не штрафуватимуть. Зроблять попередження. Наступного разу водій з українськими номерами може отримати штраф від 500 до 800 рублів. А у випадку, якщо водій вже неодноразово отримував попередження і штраф, але номери не змінив, він ризикує отримати адміністративний штраф до 5000 рублів чи позбавлення водійського посвідчення на строк від місяця до трьох. Але черги до ДАІ стоять і досі, навіть після переходу на цілодобовий графік роботи. Депутати російської адміністрації півострова вже неодноразово просили відстрочки від Кремля. Але так її не утримали, а страждають кримчани. Це просто нечеловічність поступає так. Ну як так можна? Ну, я двоє суток вже почти виходить. В 4 години дня буде двоє суток. Ні поїсти, ні поспати по-чоловічськи, нічого. Ну так, можно же продлить? Неужели такая срочность менять эти номера? Ну вот этот дурдом, это вообще, я не знаю. Сперва говорят до 17-го года, а потом уже перевели до 16-го года. Это как это получается, что Россия не знает срок свой? Сегодня так сказали, завтра так сказали. Это ненормально. Я приехал с машины, я целый день, ну, и там полночи сидел в машине, я никуда от нее не отходил. А люди не имеют возможности, они оставляют машины и уходят. Конечно, такие же машины, они подвергаются всяким там
напав. Понимаете? Серьезные колеса прибивают тоже. И снимают там запчасти с них. И воруют с машины. Ну а как иначе? Феодосії близько 40 мешканців залишились без даху над головою. В кінці листопада мешканців гуртожитку Феодосійського механічного заводу виселили, бо у будівлі з'явився новий власник. Мешканців вижили. В їхніх квартирах зрізали двері, вікна вимкнули, воду та електропостачання. Територію оточили парканом і почали охороняти. Сім'ї залишилися без домівок. Їм обіцяли допомогти у міській адміністрації. Але це виявилися лише обіцянки. Люди намагаються всіма способами повернути собі дах над головою. У мене немає ні вхідних дверей, вони просто стояли, а то взагалі їх просто поснімали. Нет балконных окон, нет дверей, вообще ничего, просто нет, они просто исчезли. И срезанные металлические решетки, ограждения. Канализацию убрали, воду, свет отключили. Нам с ребенком пришлось ехать, потому что невозможно жить в таких условиях. Мы писали жалобы в прокуратуру, в милицию, в администрацию. Ну, никаких действий нет. Судьба нашего имущества, которое было вывезено, мы до сих пор тоже не знаем, где оно находится. Вот. Ну, приходим, проверяем, как бы есть там, как на местах, не на местах. Демонтаж здания происходил, но не аккуратный, а именно варварский. То есть стекла разбивались все, двери сносились. 2 месяца я отработал, то есть в феврале я уже ушел. То есть объект небезопасный. Медичні тактичні аптечки для бійців кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана, який базується на Чангарі, привезли дніпропетровські волонтери. В аптечках зібрали найнеобхідніші ліки, які знадобляться воякам. Одразу на місці інструктори провели навчання та інструктаж. Відвідують громадянську блокаду волонтери вже не вперше. В дальнейшем в аптечці знаходяться ножниці. Этими ножницами можно резать 25 копеек. Это хирургические ножницы специальные. Для чего они нужны? Для того, чтобы мы не снимаем с бойца одежду, мы не снимаем с раненого. Мы ее просто берем и срезаем. Перчатки стерильные. Для чего? Для того, что когда мы оказываем помощь, мы не лезем в рану руками грязными. Мы будем оказывать помощь до тех пор, пока Крым не вернется в состав Украины. «Укрзалізниця» призначила на травневі свята додатковий поїзд до Новоолексіївки. Про це повідомляє прес-служба відомства. Додатковий поїзд номер 282 «Київ-Новоолексіївка» відправиться 29 квітня і 2 травня з Києва о 21:56. Зворотні рейси поїзда 30 квітня і 3 травня. Відправлення з Новоолексіївки о 15:05. Зараз до Новоолексіївки курсує потяг номер 12, який раніше прямував до Сімферополя. У грудні 2014 року в зв'язку з анексією Криму для безпеки пасажирів «Укрзалізниця» припинила залізничне сполучення з Кримом і обмежила маршрут прямування поїздів кримського напрямку до станції Новоолексіївка та Херсон. Проросійські бандформування не припиняють, провокуючи вогонь по позиціях сил АТО. На минулу добу терористи 68 разів вели вогонь по позиціях українських військових. При цьому незаконні збройні формування використовують заборонену мінськими домовленостями зброю. Лише за останню добу вони випустили понад 250 мін. Окрім цього, ворог стріляв з гранатометів по жилових житлових домівках селища Новоолександрівка. Близу Зайцеви та Авдіївки бойовики обстріляли українських бійців забороненої зброї 22 рази. Кількість випущених ворожих мін калібрів 120 та 82 міліметрів по нашим позиціям перевищили цифру 250. Також поблизу Зайцева незаконні збройні формування нахабно порушили мінські домовленості, використовуючи по українським підрозділам свольну артилерію калібру 152 міліметри. Злочином проти цивільного населення став обстріл, який відбувся по західній околиці Новоолександрівки. Проросійські найманці навмисно декілька хвилин цілили з гранатомету по будинках цивільних мешканців. Чи хочете ви мир з Україною? Таке питання поставили журналісти Радіо Свобода мешканцям Росії. Більшість відповіли, що «за». Адже по всій планеті має бути мир. Однак були і інші точки зору. Дуже хочу. Чому? Ну, тому що це нормальне і естественне состояние человека – жити в мире. Я за мир во всьому мире в цілому. Звісно, хочу. Я взагалі за мир. Що Росія, що Україна завжди були в хороших відносинах. І князь Володимир, опять же, своїх синовей крестив на Хрещатике. В тому... Как она сейчас, нет. Только если Донбасс и Луганск будут свободны в своем выборе. Только тогда можно какой-то искать компромисс. С нынешней властью вряд ли. Ну, вообще, да, конечно, хочется.
Ну, тут проблема то, что постоянно засылают то нам ложную какую-то информацию, то им какую-то ложную информацию. В итоге все друг друга ненавидят, и в этом ничего хорошего нет. Я думаю, что правда все-таки на стороне России, а та правда, которая есть на стороне Украины, она как-то не совсем адекватно и правильно воспринимается. С людьми Украины мы не ссорились, с жителями Украины мы не ссорились, а уж руководство страной на него повлиять невозможно. Мешканці Липецьку, що в Росії, не вважають нову 100-рублеву купюру з Кримом національною валютою. Журналіст сайту «Город48.ру» намагався розплатитися новою соткою на ринку, але абсолютно від усіх продавців почув, що такі гроші вони не візьмуть. Запропонували розраховуватися ними в Криму, а в Липецьку хочуть бачити національну російську валюту. Да давайте на скидку. Чего? Нет, она денег на скидку. Что, я пошел, я беру? Нет, да что, нормальный день? Нет. Ну, дать. Крым же наш. Нет, мы такие, я и так и не знаю. Наш он не наш. Разница, что вы не даете? Берите деньги. Не надо денег никаких. Почему? Что, бесплатно можно взять? Почему бесплатно? Ну, я вам даю 100 рублей. Ну, мне не нужны такие деньги. Я их не видел, я и не беру. Нет. Ну, это Крым наш. Мне не интересует. Ну, у нас такие не ходят. Как это не ходят? Нет. Нет? Нет. Можно посмотреть, а? Какая-то афера. А чем вам они не нравятся? Мужчина, да? Ну, чем деньги не нравятся вам? Да я не знаю, это вообще деньги. Я русский, я не могу сказать. Ну, деньги написано 100 рублей, потому что не по-иностранному же написано. Ну, не надо. Надь. Ну это. Что это? Евро. Евро? Вы что думаете, я вам за евро буду что ли фасоль покупать? Берите, это Крым наш. Это Крым? Это Крым. Да не надо, но я туда не поеду. Где вам деньги? Белоруссия, что это? Белоруссия. Эй, Белоруссия, это смотрите, памятник потонувшим кораблям, Ласточкино гнездо. Я не собираюсь. Крымские деньги. Да мне они не нужны. Ну как мне, вам Крым нужен? Русский есть? Крым ваш? Не знаю. Ну как не знаю? Все говорят, Крым наш, а вам? А мне не нравится. Такие деньги у нас не делают. Ну вы же учебник истории продаете? Да, историю. Крым наш? Да, но деньги у нас такие. Нет, правда, что настоящие? Правда. Не знаю, вы лучше в магазинах отдайте, потому что я сомневаюсь. А что это мне даете? Деньги даю. Нет, это не деньги. А что это? Не надо, это не деньги. Ну 6 рублей я вам дам еще такие. Да не деньги, не нужны мне такие. Это крымские деньги. Вам Крым нужен? Нам нет. У нас такие не принимают. 50 рублей, зачем? Сейчас какие, я такие не знаю деньги. Да вы чего вы не знаете? Нормальные да деньги. Да миленькие, но я не знаю, какие деньги. Ну русские деньги. Но я 100 деньги. Рублей. Я такие деньги не знаю. Точки на гнездо. Это же Крым. Крым. Он наш. Да. Ну, деньги наши. Ну, деньги наші. Ну, от в Криму і будете, і будете. У Таджикистані почали масово заарештовувати мусульманських богословів. Тільки під час візиту в Согдійську область лідера таджикської нації Емомалі Рахмона правоохоронці затримали 105 осіб, які раніше проходили навчання в ісламських навчальних закладах арабських країн і Пакистану. У Хатлонській області лише за поточний місяць затримано близько 100 осіб, також випускників зарубіжних ісламських навчальних закладів. Раніше на півночі країни були затримані кілька десятків імамів. Більшість з них також навчалися в ісламських університетах. Туреччина почала полювання на українського туриста. На 22-гу виставку «Україна. Подорожі і туризм» вперше приїхав міністр культури і туризму Туреччини Махір Унал. А стенд цієї республіки виявився найбільшим. Анталія, Стамбул, Кемер, Аланія – десятки турецьких провінцій, як ніколи, чекають українського туриста. Гостей заманюють рахат локумом. Рахат локум – фісташки and our delicious sweets. Та турецьким оком. Лавочки з турецькими класиками, які знають слухати пінчука, не от власних. Одні менеджери готові невтомно розповідати про переваги відпочинку в їх готелях і парках. Сімейний відпочинок, велика територія, зоопарк, аквапарк. Мама, папа, місце, торговий центр є. Інші заспокоюють тих, кого налякали недавні теракти в Стамбулі та Анкарі. А де тепер ви знаєте? Брюссель, Париж, де безпечно? Хто знає?
Павільйон вперше за всі роки роботи виставки відкривав міністр культури та туризму Туреччини Махі Рунал. Сьогодні турецькі авіалінії відкривають сьомий пункт призначення рейсів в Україну. Це Івано-Франківськ, місто, яке для нас має велике значення. Це регіон, в якому в цьому році буде відзначатися сторіччя участі османських військ на Галицькому фронті часів Першої світової. Там знаходиться меморіал, на якому поховані 10 тисяч турецьких солдатів, які там загинули. Інтерес турецького міністра до виставки пояснює менеджер Катерина Романова. Готель, який вона представляє, вже втратив багато постояльців. І таке у багатьох. Прогнози здесь вообще не построишь в этом году, если честно. Обычно как-то можно смотреть, с какого рынка к нам могут приехать. А в этом году, поскольку России у нас нету в этом году, ну, сами знаете, по каким причинам, и некоторые другие страны из-за терактов тоже не хотят ехать, то здесь уже на удачу приходится надеяться. Ну, например, из Украины мы очень ждем гостей, потому что украинский народ ничего не боится. У вас тут такие были события, что вам, мне кажется, ну, нічого не страшно вже. У минулому році в Туреччині відпочили 750 тисяч українців. У цьому, сподіваються, в республіці приїде мільйон. У квітні Україна візьме участь в масштабному проєкті «Анталія-Експо-2016», який стартує в Туреччині 23 квітня. Роман Спіріданов, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше о 19.30 у випуску «Заман» з Ельдаром Курцейтовим. Будьте з нами. До побачення.